4 роки в Україні триває неоголошена гібридна війна. З усіх боків на нас тиснуть. І найгірше те, що внутрішній фронт, робота в тилу, не відповідає тій, яка б мала би бути в країні, яка воює з таким сильним ворогом, як Росія. Чому? Тому що, на жаль, за останні кілька років наші боєприпаси просто злітають в повітря. Мова йде про сьогоднішні вибухи вічні. Диверсія може бути причиною вибухів складів боєприпасів на Чернігівщині. Цього не виключають і УСБУ та Міноборони. За даними оперативної групи Генерального штабу, яка провела опитування читових на постах, вони підтверджують факт вибухів, тобто підриву, в 4 місцях арсеналу, при цьому ці вибухи були в різних місцях арсеналу, внаслідок чого виникла пожежа. Склади спалахнули вночі на території 6-го арсеналу Міноборони біля селища Дружба. Загальна територія – майже 700 гектарів. З них згоріло лише 10%. Точну кількість знищених боєприпасів у Міноборони не називають. Було вжиті, як зазначив генерал Тимошенко, заходи комплексні щодо вивезення близько 50% наявних боєприпасів з бази «Сталі Собі», зокрема, з 6-го арсеналу. Рятувальники евакуювали понад 20 тисяч людей. Це мешканці 30 сіл поблизу зони надзвичайної ситуації. На допомогу ДСНС вирушили київські поліціянти. Вони облаштували спеціальні пункти для евакуації населення. Поки вони розміщені, наскільки мені відомо, у школі. Там, в якій саме школі? У Парафіївці. Селище Парафіївка, там, де знаходиться центральний штаб. Наразі задіяно у ліквідації зведений загін, налічує 478 чоловік. Це зведений загін з ліквідації наслідків аварії. За час війни на Донбасі сталося 3 великих події з вибухами складів боєприпасів – у Сватово Луганської області, у Балаклії на Харківщині та у Калинівці Вінницької області. На жаль, такі новини, як вибухи на військовому складі, вибухи боєприпасів, сьогодні не наводять резонанс у суспільстві. Чому не наводять? Тому що після Калинівки, Балаклії, вже люди, як ви знаєте, простіше до цього відносяться. Нібито нічого такого страшного не сталося. А насправді це трагедія. Трагедія в багатьох масштабах. По-перше, це велика проблема щодо нашої внутрішньої безпеки в умовах війни. В умовах війни з таким сильним ворогом, як Росія. По-друге, це халатність. Халатність щодо того, що відбувається на сьогоднішній день в країні. І якщо ми не можемо захистити наші стратегічні об'єкти, не можемо захистити наші головні військові об'єкти, то що йде мова тоді про якісь, знаєте, місця публічного доступу? Але, знаєте, тут потрібно розібратися в кількох таких, знаєте, тезах окремих, в окремих темах і питаннях щодо того, що відбувається на сьогоднішній день на військових складах. З одного боку, знаєте, ну, влада нам завжди скаже, перший, найпростіший висновок – диверсія, який був в усіх випадках щодо вибухів і в Балаклії, і в Калинівці, і зараз вічні ми чули від представників Міністерства оборони. Ну так давайте тоді будемо від неї і відштовхуватися, від першої. Найпоширенішою версією того, чому почали вибухати склади, стало те, що за допомогою дрону, безпілотнику, змогли доставити на територію над військовим складом суміш або ж якийсь вибуховий пристрій, який зміг здетонувати окремі склади. Відразу тут питання. Друзі, а нас нічого не навчило попередні випадки? Якщо це таки дрон, якщо це таки безпілотник. Якщо ми це вже отримали в Калинівці, в Балаклії, ну так вже може досить? Може ми якось будемо контролювати повітряний простір? Адже, ну, недавно депутати Верховної Ради, знаєте, прийняли законопроект, який обмежує рух дронів по місту. Ну, от наших з вами, звичайних, знаєте, хто може знає, бавиться, або ж журналісти, або ж просто ви любите попрацювати з безпілотником, це ваше хобі, познімати кадри. Ну, обмеження є. А якщо до тоді контролю над військовими стратегічними об'єктами? Тому що там, ну, очевидно, що ніяких питань не виникає, що потрібно це контролювати, що потрібно чітко поставити якісь межі і розуміти, що відбувається навколо військових об'єктів. Тому що, ну, знаєте, навіть не в стані війни військові об'єкти – це є, знаєте, основа національної безпеки. Якщо туди проникає ворог, то що говорити про інші речі? І знаєте, ну, тобто, у цих випадках дуже смішно виглядає, тому що я вам нагадаю ситуацію по Калинівці. Там сказали, що 100% був дрон, який скинув
вибухівку, чи то ж якусь суміш, чи гранату, я точно вже не скажу, що там скинули, на один зі складів. Чому на один зі складів? Тому що лише на одному складі була вибухівка, а їх там безліч. І тут вже питання, а хто мав мати інформацію щодо того, на якому складі розміщувалась вибухівка? Очевидно, що це злив інформації. І тут питання, де наші спецслужби? Наші спецслужби, які, знаєте, дуже люблять піарно попрацювати, показати свою рекламу, як вони круто працюють, як вони знешкоджують ворога. З чого тільки варто, як наші СБУшники запобігли замаху на Антона Геращенка, я вам нагадаю, на народного депутата, нібито якого хотіли вбити. А що там справа, наприклад, з Льошею Гончаренко, депутатом від БПП, якого нібито викрали і спецслужби його затримали? Ну, ми бачимо, яка прекрасна була дійсно знає, така вистава навколо вбивства Бабченка. Друзі, а коли йде річ до таких об'єктів, як військові склади, а де там в нас ваша успішна робота, передбачення диверсій, на яку ви знову ж таки скинете, напевно, що абсолютно усі, знаєте, такі результати вашого розслідування все одно доведуть, що це диверсія. Вочевидь, можна було б запобігти, якщо ви такі досвідчені і професійні. Окей. Наступний момент щодо покарань. Ну, а чому за такі речі досі не пішов відставку міністр оборони? Я маю прекрасний приклад європейської країни. Я її дуже люблю наводити, тому що це дійсно прояв демократії і політичної відповідальності. У 2013 році в Латвії сталася трагедія, в столиці завалилася стеля супермаркету. Загинуло 56 людей. Що зробив прем'єр-міністр країни? Він склав свої повноваження. Він заявив, що він несе політичну відповідальність за таку трагедію, яка стала старій країні. Тому що він лідер країни. Він піклується про людей, і він має якусь, знаєте, гордість і знає, що таке політика, як з нею відповідати. Чоловік пішов у відставку. Що в нас відбувається? Склади горять, у нас постійні диверсії, у нас розкрадається бюджет, той самий оборонний бюджет, у нас всі на своїх місцях. Звільняють якихось там солдатиків, розумієте? Ну, тому що дійсно, по факту, нам не викривають списки тих, кого там вони покарали. Тому що перед цим Полторак розповідав, що за попередні вибухи покарав 6 генералів. Кого, де, як, ну, тобто, якось, знаєте, і що з ними сталося, зараз невідомо. А остання така, знаєте, наша улюблена, ще така пострадянська практика, говорить, що караємо так. Дивись, Іван, ми тебе тут звільняємо з цієї посади. Підеш на трішки менш жирнішу посаду, але буде все нормально. Ти будеш там, ну, може, зірочку з тебе знімемо, але потім знову дамо, бо ти щось заслужиш. Ось так воно працює. І тепер, друзі, основний момент. Що насправді от хочеться, так знаєте, на просту мову пояснити, що ж таке дійсно може відбуватися тими складами. Тому що попередні варіанти так, вони є. Про них говорять всі військові експерти, про них говорять політики, де відповідальність, чому немає, знаєте, якоїсь роботи наших спецслужб. Окей, це так, це правильно. Але знаєте, якщо таки подумати, купнути, я не вірю в те, що це не контрольовані вибухи. Знаєте, я тут якось маю конспірологічну точку зору. Знаєте, в нас в країні дуже люблять все робити під друзів. Друзів-підрядників. Наші чиновники так дуже люблять класно робити. Умовно, приклад. Ви працюєте в якійсь районній адміністрації, вам потрібно покласти бруківочку. Ну, очевидно, що ви підтягнете свого колегу, який має, розумієте, підрядників, які будуть класти цю бруківку. Або ж який подасть цю бруківку, бо він має невеличкий цех з виготовлення бруківки, або ж великий завод. І знаєте, у війську щось відміняється, щось по-іншому. От знаєте, ті такі типові анекдоти про стару радянську армію, про прапорщика, який був готовий винести півскладу тебе під бушлатом, ну, воно нікуди не ділося. А сьогодні, знаєте, йде війна, і дуже зручно ставити, знаєте, всюди гриф секретно. Тому що ж йде війна, я вам не розповім, куди дівається бюджет, нічого не відомо. Ну, друзі, як так можна під час війни? Ні, нічого не покажемо, нічого не скажемо. А на хвилиночку військовий бюджет України в цьому році склав 83 мільярди гривень. А про корупцію в Укрборонпромі, ну, навіть нема про що говорити. Це останні скандали, які були, що врятували так званих БМП Пашинського, який купив за версією розслідувань журналістів «Нового времени» вживані БМП в Чехії по 20 тисяч євро, а в Україні продав сам, перепродав через підставні компанії за 200 тисяч доларів. От що відбувається в оборонній схемі. І от тепер до складів. Що може бути тут? А не спадало на думку те, що потрібно якось десь утилізувати боєприпаси, які десь продаються, списуються,
Оце отримуються якісь відкати. А потім в звітах треба показати, що вони десь ділися. А хіба не зручно товариству показати, що дивіться, а тисячі боєприпасів вибухають, просто знищуються, зникають в повітрі і все. Ну, от, ми не можемо за них звітувати, їх просто немає, вони вибухнули. Зручно? Зручно. Або ж навпаки, потім треба ж утилізувати наслідки оцих вибухів, які вдалися. Ну, не факт, що хтось, знаєте, з колег в Міноборони має класну утилізуючу компанію, яка кудись всі боєприпаси діне. Ось так, друзі, знаєте, корупція, вона всюди сущня. Вона працює. Працює всюди. І працює вже дуже довго. І, на жаль, на сьогоднішній день про те, щоб говорили чи не говорили, з нею ніхто не бореться. Немає політичної волі. А завжди комусь щось вигідно. І я хочу просто, щоб ви розуміли. Якщо в країні щось відбувається, більше чи менше, більш резонансно чи менш резонансно, це комусь вигідно.